7 квітня християни відзначають Благовіщення Пресвятої Богородиці. Благовіщення входить до числа 12 найважливіших свят і є третім після Великодня та Різдва Христового. Благовіщення означає добра або блага звістка. У цей день Діві Марії явився Архангел Гавриїл, який сповістив її про народження Ісуса Христа. Благовіщення, на відміну від Великодні і Трійці, відзначається щороку в один і той же час. Цього дня всі віряни йдуть до церкви. Закарпатці кажуть, потрібно ходити до церкви завжди, а не тільки на великі свята. Також розповіли, що для них означає Благовіщення. Благую вість приносить. Торжество, яке вселяє якісь і надії, і радість душі. Благая весть Пресвятую Богородице от Архангела Гавриила. Я хожу не только в цей день, и так при возможности, здоровью. Значит, так христианин должен ходить в церковь и молиться, и не робити зло. Мы выполняем свой, как говорить, долг христианский. Так нас с детства учили, и надеемся, что так должно быть. Лучше ходить в церковь, чем куда-то плохие дела. Боже свято таке велике, даже більше, чем Пасха. Богу молимося. Є ж гріхи в нас у всіх, так що гріхи відмолюємо перед Пасхою. Сьогодні особливе, даже всі птиці, все. Сьогодні оживає земля, все сьогодні виживає. Будь-яка робота цього дня вважалася гріхом. Народна мудрість каже, цього дня птах гнізда не в'є, дівчина коси не плете. До традицій Благовіщення християни, як католики, так і православні, ставляться з особливим трепетом. Адже починаючи з наступного дня після святкування можна було починати роботи в полі. Вважалося, що саме цього дня Бог благословляє землю на рясний урожай. І якщо огородні роботи почати раніше цього терміну, врожаю чекати не варто.